Санітарною обробкою зупинок займаються дві підрядні організації. Виконується вона у два етапи. Перший – дезінфекція вулиць району, зокрема спецтехніка додатково охоплює територію зупинок. Другий – це безпосередньо обробка зупинок повністю – від каркасу до стінок конструкції. В принципі, задача поставлена, що обробляти зупинки вулиці, де найбільше скупчення людей. Це всі зупинки по магістральним вулицям, по проспекту центральному, по тих вулицях, де спостерігається найбільший рух громадського транспорту, там, де це дійсно необхідно. Комунальне підприємство «ЕЛО Автодоріг» – одне з двох підрядних організацій, які виконують санітарну обробку. 48 зупинок обробляють три працівники в цьому районі, розповіла виконроб підприємства Олена Іванова. Обробляють зупинки спецпрепаратом – гіпохлоритом натрію. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв.